Що 2 секунди у світі фіксують новий випадок інсульту, і кожні 10 секунд він забирає життя одного пацієнта. Напередодні Всесвітнього дня боротьби з цією патологією медики вкотре взялися нагадувати про основні небезпеки. Кажуть, за останні 8 місяців кількість мозкових катастроф в Україні суттєво зросла. Значну роль у цьому спочатку відіграла пандемія ковіду, а потім і повномасштабна війна та життя у постійному стресі. Порівняно з минулим роком за цей самий період, кількість інсультів, які проліковані на базі Центральної міської клінічної лікарні, збільшилося на 150 випадків. Це ще треба врахувати то, що в нас в цей період, за ці 9 місяців, в нас лікувались не тільки мешканці Івано-Франківської області, ми мали багато жителів інших областей, особливо коли йшли евакопоїзди. Коли наші мешканці евакуювалися сюди з східних областей, з центральних областей України, то зачасту їх прямо з поїзда везли до нас з ознаками гострого розладу мозкового кровообігу. Затерпання кінцівок, обличчя, порушення мови або зору чи нехарактерний головний біль – усе це найпростіші ознаки мозкової катастрофи. От лише люди не завжди звертають на них увагу і тим паче не поспішають до медзакладу. А дарма. Лікарі кажуть, саме перші години від початку інсульту вирішують долю людини. Адже кожну хвилину гинуть мільйони нейронів. Рятувати таких недужих готові завжди та ще й безкоштовно. Головне, аби пацієнти вчасно потрапили до лікарні. Ми неодноразово маємо таку ситуацію, коли наші пацієнти вичікують, можуть і до декількох діб вичікувати, думати, що пройде то сама слабість в кінцівках, вона пройде, мова відновиться, не треба цього чекати. Особливо це стосується ішемічних інсультів, адже найбільш доказова світова практика – це є введення тромболітичного середнику «Актілізе», який допоможе нам розчинити тромб, який закупорює судину. Ми попереджуємо розвиток вираженого неврологічного дефіциту, ми попереджуємо подальшу інвалідизацію або ж навіть і смерть нашого пацієнта. Таким препаратом ми повністю забезпечені. Ми надаємо його безкоштовно, незважаючи на його дуже високу вартість. Гостре порушення мозкового кровообігу, наголошують лікарі, легше попередити, аніж лікувати. Тож, аби зменшити ймовірність виникнення інсульту, радять дотримуватися здорового способу життя, адекватного харчування і відмовитися від шкідливих звичок. І що особливо актуально сьогодні – споживати якомога менше негативної інформації та розвантажувати себе психологічно. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.